Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 29 жовтня і вже третя неділя, як ми почали збирати урожай на полі шафрану, 4 гектари, селище Борочичі, Горохівський район Волинської області. Ну, що можу сказати? Ну, позадумане поле, бачите, от 9 година ранку і, ну, квіток майже не видно. Так, сезон збирання шафрану підійшов до кінця. От, поле ще дає квіти, але їх вже мало. От за день 5-10 кілограм. От, ну, для когось це мало, для когось багато. От, ну, для нас це, звичайно, небагато, але їх все-таки жалко, треба збирати. Тому виходимо ще на поле. От вже не так багато людей, 3-4 людини виходять на поле, збирають там до обіду там, чи до скількох ці квіти, і вони ж потім і перебирають. От, ну, механізм відпрацьовано. От, ну, продовжуємо збирати. Але скільки це ще продовжиться? Ну, взагалі, сезон збирання шафрану, він триває 2-3 неділі. Ну, оскільки це вже третя неділя, от, то я думаю, ще до кінця неділі, от, і вже будемо, мабуть, завершувати сезон збирання. От, підіб'ємо підсумки, от, і проаналізуємо. Ну, можу зразу сказати, що урожай менший, ніж в минулому році. Ну, це вже зробимо висновки і причини проаналізуємо. Я думаю, в слідуючих відео я про це розкажу. Ну, а поки що покажу вам, як виглядає поле на 29 жовтня. От третя неділя збору урожаю шафрану. Дивимось. Ну, так от виглядає поле на третю неділю збирання квітів шафрану. От на 9 годину ранку, 29 жовтня. Ну, бачите, вже підросло листячко шафранове. От кущики вже, бачите, які великі, вже рядки, як добре видно. Коли на початку рядка майже не було видно, тільки квіти. От коли вони були, то тепер, бачите, вже рядок явно продивляється. Ну і бачите, як красиво, як художник намалював рядочки. Отак от красивенько йдуть вдалечину, і листя вже велике. Ну, квіти є, бачите, ну так от їх і не видно візуально. Але якщо підійти в рядок, то можна знайти квіти. Їх, звичайно, небагато. От зараз покажу. От, бачите, ось квіточка. Ну, от вона одна, мабуть, на метрів 5. Ну, там ще квіточка, на слідуючому рядку. Ну і внизу їх там, внизу. У нас порядку їх більше. Ну, є квіти. З усього, звичайно, не так, як на метрі там їх було. Ну, ще от нові навіть пробиваються. Є такі кущики, бачите, що тільки проростають. І бачите, дають квітку. От. Ну, в основному, звичайно, всі кущі, ну, всі цибулини вже віддали свої квітки. Але от є такі, що от запізнилися, бачите. От, із проростанням. Ну, чомусь їх не подобалось їм до цього часу. Може, менше вологи було, чи ще щось, чи може глибше цибулина сидить. От, от тільки проростають. От, і на все поле за цілий день, отак от по одній, по дві квіточці, там на 5 метрів, назбирується 5-10 кілограмів квітів. Тому їх треба збирати. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. В слідуючих відео розкажу про підсумки цього сезону, про причини. Ну, чому ж все-таки урожай був менший в цьому році. От, ну, є явні причини, ми їх проаналізуємо, обсудимо, обговоримо. От, і ставте лайки, підписуйтеся, ще раз кажу, на наш канал. Буде ще багато цікавого.